Президент України Володимир Зеленський продовжив візит до Сполучених Штатів. Він зустрінеться із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом сьогодні близько 17:00 за Києвом. Це 10:00 ранку місцевого часу у Нью-Йорку. Ця зустріч була фактично зірвана. Республіканці обурилися поїздкою Зеленського до Пенсильванії, яка є критичним штатом, що визначить переможця американських виборів. І вимагають провести розслідування та відправити за це у відставку посла України у США. Але зрештою Трамп заявив, чекає Зеленського на себе у Трамп-Тауері. Напередодні український президент презентував свій план перемоги Конгресу Джо Байдену та кандидатці у президенти від демократів Камалі Гарріс. Власкор ТСН у США Ольга Кошеленко вже вирушила до Нью-Йорка висвітлювати зустріч Трампа та Зеленського, а поки її репортаж про те, що цьому передувало у Вашингтоні. Похмурого дощового ранку кортеж президента України заїжджає на територію Капітолію. Лідери республіканців та демократів у Сенаті проводять Володимира Зеленського до зали, де відбуватиметься зустріч із обома партіями та обома палатами Конгресу. Пане президенте, яка ваша відповідь на те, що ви не зможете зустрітися із президентом Трампом? Пане президенте, ви звільните свого посла? Бліц-запитання від журналістів Зеленський нетипово для себе залишає без відповіді. У програмі візиту також немає прес-конференції. Його прес-служба відхилила усі запити на інтерв'ю. За зачиненими дверима президент викладає деталі свого плану перемоги. We are at a crucial moment in this war with... Ми перебуваємо у вирішальному моменті цієї війни. Курською операцією ми показали, що Путін не має достатньо сил, щоб встояти, коли ми справді чинимо тиск. І саме тому, особливо зараз, нам потрібен справді сильний тиск і сильні позиції України, щоб примусити Росію до миру. І ми підготували план, терміновий план, як посилити нас на шляху до перемоги. Деталі плану залишаються за зачиненими дверима. З Конгресу президент України переїжджає до Білого дому. І з великою ймовірністю це останній приїзд Володимира Зеленського саме до Джо Байдена. Адже у перший вівторок листопада Сполучені Штати оберуть нового президента. І від того, хто саме Камала Гарріс чи Дональд Трамп посяде крісло в овальному кабінеті, значною мірою залежить майбутнє україно-американських відносин. Адже буквально за лічені дні до цього візиту взаємини із кандидатом від республіканської партії зазнали драматичних змін. Байден на початку зустрічі заявляє, США продовжать допомагати як на фронті, так і проводити реформи задля інтеграції в ЄС і НАТО. Але публічних коментарів стосовно плану Зеленського не дає. Під візит оголошують новий допомоговий пакет загалом на майже 8 мільярдів доларів. Тож кошти, виділені Конгресом для України, не пропадуть із кінцем фінансового року. Їх використають до кінця адміністрації Байдена. Скажу прямо, Росія не виграє війну. Росія не переможе. Переможе Україна. І ми продовжимо бути поруч на кожному кроці. У січні наступного року президент Байден залишить офіс. Подальше майбутнє не в його руках. Далі Зеленський переходить до офісу віцепрезидентки Камали Гарріс. Як ви? Не більше одного дня зараз. Розумію, дуже вам дякую. Звичайно, звичайно, звичайно. Це наша шоста чи сьома зустріч? Сьома. Сьома і не остання. Не остання. Сім – щасливе число. Так. Вони спілкуються віч-навіч, прогулюються удвох балконом із видом на Білий дім. Гарріс публічно заявляє про повну підтримку України проти російської агресії. Поділюсь з вами відверто, пане президенте. В моїй країні є дехто, хто натомість змушуватиме Україну відмовитися від значної частини своєї суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими народами. Ці пропозиції збігаються з пропозиціями Путіна. І давайте говорити прямо. Це не пропозиції миру, це пропозиції капітуляції, небезпечні і неприйнятні. Це відвертий натяк на Дональда Трампа, який напередодні заявив, що Україна мала би пожертвувати своїми територіями заради миру з Росією. Він цілий тиждень недобре згадував і самого Зеленського. Після того, як президент України відвідав воєнний завод у штаті Пенсильванія, критично важливому для результатів президентських перегонів, разом із місцевими демократами. Це республіканці розцінили як агітацію за Гарріс.
А також інтерв'ю «Нью-Йоркеру», в якому Зеленський сказав, що Трамп не розуміє, як завершити війну, навіть якщо думає, що розуміє. Саме у той час, коли Зеленський спілкувався із Гарріс, Трамп у мережі Truth Social без коментарів викладає приватного листа. Заступник українського посла США Денис Сенек написав комусь із команди Трампа імейл – особисте прохання від Зеленського, попри все таки, зустрітися. Ми всі в Україні хочемо закінчити цю війну справедливим миром. І знаємо, що без Америки цього неможливо досягти. Тому ми повинні прагнути порозумітися і бути у контакті. Кілька днів тому ми запросили зустріч з вами, і я дуже хочу почути ваші думки безпосередньо з перших рук. Ви знаєте, що я завжди говорив про все, що пов'язане із вами, з великою повагою. І так має бути. Невдовзі і сам Трамп на прес-конференції говорить, він таки вирішив побачитися із Зеленським. З нетерпінням чекаю на нього завтра. Побачимо. Я з ним не згоден. Він мене не знає, але я не згоден. Скажу таке. Я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським. Трамп чекає Зеленського у п'ятницю о 9:45 за місцевим часом у Трамп-Тауері в Нью-Йорку. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошленко, Максим Шинкаренко, ТСН. 1+1